Ми перериваємо повтор програми «Акшан вечір», гостем програми якої була Надія Савченко, для того, аби вийти у спеціальний ефір телеканалу АТR, аби висвітлювати останні новини стосовно затримання голови руху нових сил Міхеїла Саакашвілі. І прямо зараз маємо змогу перенестись у Генеральну прокуратуру України. Там нині звітує про затримання Саакашвілі Юрій Луценко. Давайте слухати. Отож, продовжуємо відслідковувати останні події, останні новини стосовно того, як затримували Міхеїла Саакашвілі, голову руху нових сил. Обіцяє Юрій Луценко особисто прозвітувати про хід подій і взагалі про що, на яких підставах його затримали, офіційно почути офіційну інформацію про те, чому його затримали. Я хочу нагадати трошки хронологію подій, як це відбувалося сьогодні зранку вдома, де проживає Міхеїл Саакашвілі, це вулиця Костьольна в самому центрі Києва. Його зранку виламали двері, увірвався спецназ, аби його затримали. Міхеїл Саакашвілі, про це, до речі, про цю інформацію опублікував на своїй сторінці у Фейсбук Давід Сакаралідзе, соратник Саакашвілі. Він закликав усіх збиратися у центрі, аби підтримати Міхеїла Саакашвілі і не дати можливості його затримати. Увірвалися все ж таки, аби втікти від СБУ, від правоохоронних органів, Міхеїл Саакашвілі побіг на дах. До речі, от хочу попросити наших режисерів, аби вони у полі вікні показали саме, як це відбувалося. Є кадри, зафіксували оператори, як саме Міхеїл Саакашвілі перебував на даху будівлі. Хочу одразу сказати, що він там пробув за 2 години, і врешті-решт його на дах зайшли правоохоронці і з даху його вже зняли. Зараз у полі вікні можете бачити, скільки людей прийшло, аби підтримати Саакашвілі, висловити йому свою підтримку. Ці люди скандують патріотичні гасла і вимагають, аби звільнили Саакашвілі. Хочу сказати, що йому, до речі, за інформацією Івана Слободяника, це його теж соратник, Міхеїлу Саакашвілі таки вручили підозру. Знову ж таки, офіційного підтвердження поки що ми не маємо, тому не можемо стверджувати саме 100%, чи відбулося це чи ні. Отож, поки що буду посилатися на слова, зокрема, які сказав у прямій трансляції у Фейсбуці Іван Слободяник, що таки вручили Міхеїлу Саакашвілі підозру і його затримали. З останньої інформації також хочу сказати, Міхеїл Саакашвілі ще коли перебував на даху будівлі, він сказав, що може спригнути з будівлі на знак протесту, але цього не сталося, як ви вже всі побачили. Також вже у соціальних мережах, так би мовити,
сказати, гуляє дуже багато відео стосовно того, як затримували Міхейла Саакашвілі, як його знімали з даху, як його проводили по вулиці, як цьому заважали мітингарі. Я хочу сказати, що одразу після того, як Давід Сакваралідзе опублікував інформацію про те, що у Міхейла Саакашвілі відбувається обшук вдома, і Міхейла Саакашвілі хочуть затримати, одразу зібралося близько 50 людей. Це знову ж таки, посилаючись на інформацію журналістів і блогерів, і соратників Саакашвілі, які всю інформацію викладали в інтернет. Потім, знову ж таки, дублювалися заклики соратників Саакашвілі, і на цю мить вже кілька тисяч людей прийшли на Костьольню, трьохсвятительську, вони перекрили повністю весь рух. Знову ж таки, за останньою інформацією, Міхейла Саакашвілі посадили у мікроавтобус Служби безпеки України. Але цей мікроавтобус вже за 2 години стоїть, він заблокований людьми, люди його оточили і не дають можливості відвести Міхейла Саакашвілі звідти. Мітингарі, точніше, люди, які прийшли підтримати Міхейла Саакашвілі, вимагають, аби його звільнили. І ось вже також, посилаючись на інформаційне агентство РБК Україна, вони опублікували відео, де люди розбивають вікна в цьому мікроавтобусу і намагаються витягнути у прямому сенсі цього слова, витягнути звідти Міхейла Саакашвілі. Утім, цей мікроавтобус оточили правоохоронці і не дають можливості, знову ж таки повторюся, витягти з машини Міхейла Саакашвілі. Також хочу сказати, що нині у самому епіцентрі цих сутичок працює наша кореспондентка телеканалу АТР. Утім, вона планувала її випустити в ефір, аби вона поділилася подробицями. Утім, буквально за 3 хвилини до того, як ми вийшли у цей спецефір, нам повідомили, що нашу журналістку забризкали сльозогінним газом, і зараз їй надають першу медичну допомогу. І тому щойно їй стане легше, щойно стане їй легше, щойно вона зможе можливість вийти в ефір і розповісти нам деталі. Ми будемо цього дуже очікувати. А зараз мені режисери підказують, маємо можливість подивитися безпосередньо відео, як Міхейла Саакашвілі витягали з даху. Ось можете побачити, він забрався на самий дах зі своєї квартири, де він живе. Це вулиця Костьольна у самому центрі столиці. І звідти кричав, звинувачував усіх, хто причетний до цих подій, до цих перипетій. І, знову ж таки, мали змогу побачити, як правоохоронці його в прямому сенсі цього слова витягали з даху. Хочу також зачитати, знову ж таки, це не офіційна інформація, а та, що гуляє засобами масової інформації. Я зможу вже казати, що це офіційна інформація після того, як цьому або в ефірі нашого телеканалу, або узагальнено дадуть підтвердження, зокрема, Юрій Луценко, генеральний прокурор України, або його речниця Лариса Сарган. Ми також очікуємо на їх коментарі, на їх включення. Хочу знову ж таки нагадати, що ще о 12:00 анонсувалося брифінг, прес-конференція Юрія Луценка. Утім, поки що ми чекаємо на неї. Вона затримується. Я хочу, ось, знову ж таки, посилаючись на РБК Україна, сказати, за їх інформацією, за їх джерелами, що йому закидають Міхейлу Саакашвілі, за що його підозрюють. Отож, цитую. Саакашвілі підозрюють у тому, що він сприяв учасникам злочинних організацій. Як повідомляє прес-служба СБУ, його затримали за місцем проживання та в присутності адвоката зачитали підозру. Також планується допит Саакашвілі слідчими. Знову ж таки, повторюся, що можемо спостерігати, поки що допит цей не вдається провести, тому що Саакашвілі нині перебуває в мікроавтобусі, який оточений правоохоронцями і людьми, які прийшли підтримати Міхейла Саакашвілі, які не дають змоги йому
вийти з цього мікроавтобусу. Також хочу трошки хронології для тих, хто не знає взагалі, в чому справа, у чому річ. Взагалі центр міста від сьогодні перекритий. До речі, ось в полі вікні можете бачити також наживо кадри з вулиці Трьохсвятительської. Саме там у ці хвилини все більше і більше людей приходить, аби підтримати Міхейла Саакашвілі, аби не дати правоохоронцям його затримати. Саакашвілі затриманий і почалися зіткнення о 10:40. Це, знову ж таки, посилаючись на інформацію РБК Україна. Хочу зачитати, що вони кажуть з цього приводу. Цитую. «Близько 10:00 з'явилася інформація, що Саакашвілі затримали біля будинку. Про це йдеться в заяві Руху нових сил на Фейсбук. Саакашвілі затримали. Біля будинку, де затримали його, сталася сутичка між правоохоронцями та прихильниками лідера Руху нових сил. Під час сутички пролунали кілька пострілів. Ймовірно, це були петарди. Йдеться у заяві. Також сам Саакашвілі, коли ще був на даху, це було близько, це було з 8 ранку, десь до 10:30, саме у цьому проміжку він про це і сказав, що справа проти нього сфабрикована, і закликав українців вийти на вулиці і прогнати злодіїв. Це його цитата. Вони, хочу знову ж таки ще одну цитату ще процитувати Міхейла Саакашвілі. Вони в змові з ворогами України. Це виконання наказів президента Росії Володимира Путіна, сказав Саакашвілі з даху будинку. Зараз дуже складно прогнозувати або взагалі дізнатися, як можуть розвиватися ці події, тому що дуже багато людей прийшло на підтримку Міхейла Саакашвілі на вулицю Трьохсвятительську, і у прямому сенсі слова там заблокований рух не лише для правоохоронців, а й взагалі для киян. Не можу стверджувати точну кількість людей, тому що нині там не перебуває, там перебуває наша кореспондентка телеканалу АТР, але вона зараз, їй надають першу медичну допомогу, тому що, нагадаю, для тих, хто щойно приєднався до ефіру, що їй в обличчя забризкали сльозогінним газом, і тому їй надають першу медичну допомогу, щойно їй стане легше, вона вийде в ефір і про всі деталі нам розповість. Поки що можете самі робити висновки з побаченого. Ось у полі вікні наживо знов таки можемо бачити, що відбувається зараз на вулиці Трьохсвятительській. Ось саме цей мікроавтобус, на якому зараз стоїть чоловік з прапором України, саме в цьому бусі, за інформацією засобів масової інформації, знаходиться Міхейл Саакашвілі. Саме цей мікроавтобус можете бачити самі. До речі, ось камеру навели на правоохоронців, які прориваються через кордон бійців Служби безпеки України. Ось можемо бачити сутички. І правоохоронці у чорних шоломах, вони прориваються зараз до бусу. Бачимо, сутички знову ж таки накаляються, не дають не місцеві, а прихильники Саакашвілі, які прийшли на його підтримку, не дають пройти ось цим правоохоронцям до мікроавтобусу. І через це відбуваються сутички. Для тих, хто не розуміє, для тих, хто не знає, де знаходиться вулиця Трьохсвятительська, я трошки розповім. Це знаходиться, знову ж таки, на перетині з Європейською площею. Там знаходиться Український дім. І Трьохсвятительська, вона від Європейської площі піднімається до Михайлівської площі. Довжина цієї вулиці близько 800 метрів, не більше. А саме цей проміжок вулиці, де стоять зараз ці люди, вони знаходяться від Європейської площі до вулицю Костельна. Народний депутат України Юрій Дерев'янко зараз на прямому зв'язку зі студією АТР. Можемо почути від нього подробиці. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас. Юрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Будь ласка, від вас хочеться почути останню інформацію. Чи вдалося Міхейлу Саакашвілі вийти з мікроавтобусу, або ж все ж таки він там зараз перебуває? Михайло Саакашвілі знаходиться в мікроавтобусі. Михайло Саакашвілі зараз знаходиться в мікроавтобусі. Тут поліцейські і Нацгвардія провокують сутички, намагаються людей штовхати, виштовхувати. І ми знаходимося тут, тому що зранку, самого ранку, в незаконний спосіб було затримано Саакашвілі, не допустили ні адвокатів, нікого.
абсолютно в бандитський спосіб завантажили його в цей мікроавтобус, який зараз стоїть тут за 20-30 метрів перед нами. От, і ми розуміємо, що далі він просто може зникнути, його можуть десь невідомо куди відправити чи щось з ним зробити. Тому ми вимагаємо, щоб і прокуратура, і міліція, і Нацгвардія діяли законно. От, і ми вимагаємо, щоб всі ті процедури, які мають бути передбачені при будь-яких претензіях, які є там кримінальні чи ще якісь, щоб були також юридично витримані. Хочу вам сказати про те, що його звинувачують начебто в тому, що він є організатором злочинної групи і співучасником злочинної групи, яка разом з Курченкою і Януковичем здійснює тут державний переворот в Україні. Виявляєте, який маразм? От, і це за командою Порошенка і за командою Луценка здійснюється. От, і вони зараз інкримінують те, що він якраз є учасник цього перевороту державного. От, і що він начебто фінансується Януковичем і Курченком разом взятим. От, і вчора за такими самими звинуваченнями було також отримано нашого активіста, керівника обласної організації Руху нових сил. От, і ви розумієте, ну, який абсурд цієї історії. От. Але справою цією займається Кулик, цей військовий прокурор, який свого часу НАБУ звинувачився в незаконному збагаченні, і який Луценком потім був захищений там чи відмазаний, не знаю, як довго це можна називати. От. І зараз це якраз Кулик займається цією справою Януковича, і до цієї справи прив'язується Саакашвілі. От Саакашвілі, всіх наших активістів і всіх інших. От що тут реально відбувається. Тому мені це нагадує повне дежавю трьохрічної давності, коли всіх нас вважали, що здійснюють якийсь державний переворот, от, і в такий спосіб намагаються всіх запроторити у в'язницю щонайменше. Тому ми вимагаємо, щоб були ці дії в рамках закону і Конституції. Пане Юрію, маю ще до вас таке питання. Ось є інформація, що Саакашвілі затримали за місцем проживання та в присутності адвоката зачитали підозру. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати? Так. Йому зачитали підозру, його затримали і зачитали йому начебто підозру. Ще одне питання, пане Юрію. Хто з соратників Саакашвілі нині перебуває на Трьохсвятительській? Ну, тут дуже багато народних депутатів, тут дуже багато людей. Я бачу Чумака, я бачу депутатів від «Самопомочі», я бачу депутатів від «Батьківщини», від «Свободи». Тут дуже багато різних народних депутатів. От, і громадян України. Тут їх величезна кількість. Пане Але Юрію, не зважаючи на це, тут все рівно відбувається довілля. Пане Юрію, виходячи з того, що ми бачимо у стрімах, дуже багато людей зібралося. Чи можете ви сказати приблизну кількість людей, які прийшли на підтримку Саакашвілі, і кількість правоохоронців? Знову ж таки, приблизно. Я не можу вам сказати, тому що я тут в натовпі знаходжусь, і мені важко оцінити, яка кількість людей, але чим буде тут більше людей, тим більше шансів буде того, що справедливість і право взагалі в нашій країні буде. Якщо ми будемо вважати, що нас не стосується, повірте, до кожного українця хтось прийде і кожен українець десь зникне. Або буде незаконно позбавлений своїх прав. У мене вже в цьому сумніві немає ніяких. Дякую вам дуже, пане Юрію, за те, що вийшли на прямий... Дуже дякуємо вам за коментарі. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, вийшов на прямий зв'язок зі студією АТ, розповів про останні подробиці, що відбувається на Трьохсвятительській. А зараз переходимо до Генеральної прокуратури України. Юрій Луценко звітує про те, що відбувається. Будь ласка, слухаємо.
сказать 100, 15 идешь на область, 100. Ну, да, декоративность везде, это возле старого, ну, вообще. Так, Саша. Ну, по карману высоте, когда началась, сам раз. Когда не кусайте, нахуй. Чувак, это пиздец. Я уже не хочу тебе давать, я их тоже ждал. Мама, и ты хочешь сейчас каникулы и все такое. Ну, рассчитывал я. Да, ну да, это нормально, бетон все. Поэтому все правильно. Надо не ждать. Мы тоже говорили, да. Ну, не так же, как-то не так, разве? Прикалывайся. Да, спасибо. Я хочу, что завтра напишешь. А зараз маємо змогу почути Олега Березюка, лідера «Самопомічі». Пане Олеже, вітаю вас. Як чуєте нас? Дай Боже вам. Добре чути. Пане Олеже, будь ласка, розкажіть ще деталі, яким можете зараз поділитися з нами, стосовно того, що відбувається і на якому зараз це етапі, чи вдалося Саакашвілі витягти з мікроавтобуса? Я зараз якраз з людьми стою на перехресті вулиці Костельна і Трьохсвятительська, і на превеликий жаль є свідком величезної ганьби руйнації правової держави. По-перше, проти людей мирних, нормальних, адекватних людей, і я в тому числі серед них застосували сльозогінний газ. Ганебне ставлення до людини як такої. По-друге, до затриманого Саакашвілі, невідомо з яких причин його затримали, не допускають медиків, а до затриманих медики мають допустити. Поліція та підрозділи просто поводяться неадекватно, народних депутатів не пропускають, а про людей, які не мають посвідчень, взагалі мови не йдеться. Тому, на жаль, стою і дивлюся, і бачу, як руйнується українська правова держава. Про це говорять всі люди навколо, які тут є. На жаль. Пане Олеже, знову ж таки, приблизно скільки людей прийшло підтримати Саакашвілі і скільки правоохоронців нині? Я не можу вам сказати, бо я стою серед людей, я не бачу загальної картини. Ви можете більше бачити, коли це ведуть трансляцію з дронів, які відлітають. Правда, не знаю, чи це дрони ГПУ, СБУ, чи це дрони медіа. Але людей достатньо багато і кількість їх збільшується. Пане Олеже, дякую вам дуже за оперативну інформацію. Будемо з вами ще зв'язуватись. Олег Березюк був на прямому зв'язку зі студією АТR. Зараз маємо змогу почути Юрія Луценка з прес-конференції. Давайте слухати. Заходить в разные кабинеты. Я заинтересован в том, что построить с вами какую-то такую историю длинную. Возможно такое развитие событий? Я думаю, что надо просто вам с нашим другом поговорить на эту тему. В принципе, это отдельный разговор, и надо поговорить без них. А есть у вас какой-то доверенный человек, который может сюда приезжать, сюда, где я, чтобы мы через него с вами коммуницировали? Я думаю, что всегда можно найти людей, но просто надо обсудить с ними и тщательно пройтись на попутном очередь. Хорошо. А такой человек, которого вы можете к нам прислать, у вас есть? Абсолютно. Мы его очень ждем, скажите, когда, и мы точно найдем какую-то модель. Хорошо. Договорились. Хорошо. Тогда вот нашего общего знакомого ждем контакт вашего человека и его ждем в гости. Хорошо. До свидания. Чули щойно брифінг, де Юрій Луценко розповідає про взагалі події, які
які сталися сьогодні стосовно Міхеїла Саакашвілі. На сам кінець хочу сказати, що ось Генеральна прокуратура України зафіксувала отримання оточенням екс-голови Одеської ОДА, колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі, близько $500 000 США від бізнесмена Сергія Курченка для проведення фінансування мітингів в Україні задля захоплення державної влади. Про це під час брифінгу повідомив Юрій Луценко. На цю мить будемо завершувати. Будемо продовжувати і надалі спецефір стосовно висвітлення подій, які трапляють сьогодні у центрі столиці. Повернемо ще до цієї студії. Дякую, що з нами.